Всіх вітаю на каналі «Сімноцвята». З вами щоденно я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». І сьогодні, 10 січня, наші вітання линуть для найкращої у світі сестрички – ситар Людмили. І вітаю вас, Людмило, ваша любляча і найдорожча серцю сестра, яка надсилає вам сьогодні наступні теплі слова вітання. Моя рідна і добра сестричко, моє сонечко, я хочу щиро тобі подякувати, що допомагала мені завжди, що заплітала мені коси в дитинстві, коли я йшла до школи, що завжди є і буде поряд, коли мені потрібна допомога і щира відверта порада. Ти та людина в житті, хто завжди у мене на підтримці. І сьогодні я хочу побажати тобі, сестричко, тільки всього найкращого і найсвітлішого. Головне, щоб ти була здоровою. І щоб у тебе усе було в житті просто прекрасно. Саме так, як ти того захочеш. Бо заслуговуєш ти в житті на найсвітліші подарунки. Я тебе дуже сильно люблю, каже вам сестричка. Моя найкраща, мила, ніжна, сестра, сестричка дорога, хай не лякають зими сніжні, а в душі у тебе завжди цвіте весна. Хай обіймає сонце світлом, теплом і ніжністю завжди. Хай Господь Бог оберігає сестричку від горя і біди. Найкращі і теплі слова побажання найкраще висловить щира пісня у подарунок для вас. Коли була дівчатком я малим і заплітала бантики в косички, бажанням переймалася одним: купіть мені, сестричку. Збулася мрія сонячна моя. Сьогодні я сестричку обіймаю. Ти є у мене, а у тебе я. І світ без тебе я не уявляю. Дві сестри, два серця, дві сестри, дві долі. Хай життя сміється соняхам у полі. Схожі ми і різні, та одна родина. Дві сестри, дві пісні, найкраща моя подруга – це ти. Я так пишаюсь старшою сестрою. І що б не сталося, знаю, ми завжди одна за одну станемо горою. У зеркало дивлюсь, не згоди вітер нас не перестріне. За світлу твою долю помолюсь і нашої щасливої родини.